Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 6 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 50 тисяч 150 осіб ліквідовано, танків 2077, бойових броньованих машин 4484, артилерійських систем 1179, РСЗВ, 296, засобів ППО 156. Літаків 236, гелікоптерів 207, автомобільної техніки та автоцистерн 3305 одиниць, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 876, крилатих ракет 209, спеціальної техніки 109. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.